кто может помочь купить мешки для трупов? Но мы уже не рухнем. Они хотят здесь устроить свое хахальское царство. Надо меньше есть. І тоді буде гаразд лучше. Добрий вечір. Добрий вечір. Як ви могли помітити зі зведення Генштабу у п'ятниці 13-го, на Авдіївському напрямку росіяни відчайдушно колонами намагалися штурмувати українські позиції. Від'ємне взяття у кліщі і отрицательне оточення призвели не лише до успішної утилізації бронетехніки, але й відкриття нових зборів серед руського волонтерського руху. Хто може допомогти купити мішки для трупів? Они очень необходимы. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Відчули різницю? Поки Притула із Стерненком оголошують збір на дрони камікадзе, оголошуємо мегазбір, можем повторити. Росіянський волонтерський рух зізнається у дефіциті чорних пакетів. Мішки для трупів. Спостереження за кадрами на Авдіївському напрямку мотивації свіжомобілізованим точно не додають. Тому, окрім чималого окладу, Путін пообіцяв 335 тисяч майбутніх СВОшників 335 тисяч провести газ. Отак, реально. Це у тій самій країні, в якої під ногами п'ята частина усіх світових запасів природного газу, населенню обіцяють газифікацію. І це саме проведення обіцяє, звісно, не безкоштовне, а за субсидіями. Предлагаю розширити перечень граждан, які можуть отримати субсидію на газове обладнання і його установку. А іменно внести в цей перечень і учасників спеціальної воєнної операції, і членів їх сімей. Гітлер, до речі, свого часу також робив ставку на газ, ну а згодом вигорів на роботі. Але давайте про сучасність. Що у нас за списком після газифікації? Доступ до каналізації. А якщо із цим не поталанить, то субсидії на викопування вигрібної ями на задньому дворі. Ну, що робити, потерпимо. А де сверхдержава не у змозі допомогти, завжди під рукою віднайдуться ті самі волонтери. Уголь мені привозили, як би, і уголь скидали мені, дрова покололи, там, мусор какой-то вывезли. Ну, то есть, также груша у меня там за домом, ветки прям на крышу падали. И приезжали прям спасатели, они спиливали все вот тут, все ветки. Волонтерский отряд работает и на базе социально-реабилитационного центра «Полярная звезда». Воспитанники оказывают помощь ветеранам, пожилым, инвалидам. Сейчас активно работают с семьями участников спецоперации. Тобто, щоб на холодный період доби не замерзнути у власного будинку, Тетяні Архіпенко. Муж Тетяни Архіпенко сейчас выполняет боевые задачи в зоне спецоперации. Довелося відправити до чужої країни власного чоловіка, вбивати людей за гроші. Ну да. Але все ж нової хвилі мобілізації до президентських виборів на Росії, ймовірно, не буде. У британській розвідці краще знають. Хайлі лайклі Путін боїться непопулярних політичних кроків, які можуть розлякати електорат. Що вересні провладним блогерам і паблікам заборонили роздувати тему мобілізації. Придумали більш вишуканий метод. На татарстанському зомбоящику, до прикладу, запустили 12-годинний телемарафон, де розжовуватимуть переваги служби за контрактом. 17 октября, 10:00. Большой телемарафон «Все свои». Все о военной службе по контракту. Обсудим вместе с экспертами. Хорошо, можно мозги, извините за моветон, запудрить миллионам людей, которые воспринимают реальную действительность из средств массовой информации. А поки росіяни не пристали на ідею Кадирова на час проведення СВО відмінити будь-яку альтернативу, тобто просто скасувати вибори президента РФ. Шкода, що ось цьому нирку, а не мозок пересадили. А от кремлівські політтехнологи та спічрайтери, усвідомивши, що всередині все схвачене-прихвачене, розділилися і текста діду взагалі прописувати припинили. Фрагменти виступу із цієї самої російської енергетичної неділі. Ну ми вже не рухнемо. Не рухнемо, вже все понятно. Все... І їм всім понятно. Ні, забрались в цю колію і по цій колії далі шурують. Ну там можна, а от по Северному потоку 2. Которые недовзорвали какие-то, и которые в рабочем состоянии находятся. Чому-то нельзя кнопочку нажати і включити. Рух, ну мля! У вологих мріях Путіна він хотів би розкидатися цитатами рівня Цицерона, розбиратися у воєнному ремеслі як Сун Цзи, а виглядати як Лені Кравіц у 59. Але з огляду на низький рівень освіти і зрісту 1,33 м на каблуках, на виході маємо... Рухнемо. Враження узагалі, що в кабінеті замість Конституції в плечі лежить словник фразологізмів з Пітерської подворотні. І перед кожним виступом він відкриває будь-яку сторінок, наосліп тикає пальцем
і звідти черпає натхнення. Рухнем. Без сумніву, що будь-якому іноземному ЗМІ складно перекласти ці самі цитати дворового пацана. Чия би кобила мичала. Тому, коли настає відповідальний час оцінки і ретрансляції власних ідей на міжнародну аудиторію, плєші підсовують листочки. Ось вона, оцінка терористичних атак Хамас на ізраїльські населені пункти. То, що случилось, там масштабна трагедія, яку зараз переживають ізраїльтяни і палестинці, стала прямим результатом провальної політики Сполучених Штатів на Ближньому Сході. І це вже не вперше бункерний повторює мантру про провальну політику Вашингтона. Яркий примір провалу на політики Сполучених Штатів на Ближньому Сході. І повірте, метод дятла, тобто вдовбування у голови тези про те, що персонально Байден із порад Салімана бомбить євреїв, дієві. Аналіз ситуації на Близькому Сході від пересічних росіян. І виноват в цьому Америка, більше ніхто. Угу. Американці везде нос свої сують. Везде успівають, і к нам, і в Ізраїль. Не виходить на Україні. Они начали Сирию опять долбить. Сирии не получается, возвращают. Начали Афган. Афган не получается. Они теперь же начали евреев долбить. Причем, что они не люди? З огляду на таку оцінку подій, можна й вкотре згодувати історію про постачання українцями натівської зброї Хамасу. Я не сумніваюсь, що відбувається утечка оружия з України. Ну, уровень коррупции в Украине известен, но очень высокий. У нас, конечно, есть данные о продажах вооружения. Довести причетність України до продажу натівської зброї намагаються із кожної праски. Одним із перших тиражував ідею Лавров. А паралельно із буцефалом російської дипломатії та Путіном аналогічну історію намагаються згодувати власні аудиторії і Russia Today. Ще посеред тижня пропагандистка арабської редакції РТ у прямому ефірі кілька разів ставила запитання спікеру ізраїльської армії про використання Хамасом західного озброєння, поставленого українцями. Спікер у відповідь лаконічно відрізав: «Я не коментую такі фабрикації та брехню». Ну, що робити, потерпимо. Звісно, пересічному електоральному бидлу, яке звикло споживати інформацію із тебе, набагато легше повірити Путіну і пропагандистам, ніж купити підписку на Wall Street Journal. І перелистати статтю про те, що перед атакою на Ізраїль палестинські бойовики отримали мільйони доларів через найбільшу рубльову криптобіржу, розташовану в Москва-Сіті. Зря читаєте американські СМІ. Во-первых, вони дуже багато часто іскажають дійсність. Ну так, за краще умікнути на пульті федеральної НТВ, де розкажуть про першу київську інтіфаду і про те, що, увага, українці намагаються окупувати Росію. Вони хочуть здесь устроїти своє царство. Ні, вам не здалося. На другий день війни експерти, які брали Київ за три дні задньою п'яткою лівої ноги, бояться, що росіяни опиняться під гнітом. Случилось в Белгороде то, что случилось в Белгороде. Да. Через 24 часа что? Нет половины Харькова. Вы людоед, Александр Николаевич. Понимаете, что так нельзя? Просто нету его. Картинка из Газы сейчас вообще показывает, что это абсолютно людоедский метод. Александр что Николаевич, значит людоедский? Если потому что до Газы война. Можно было, они, можно было между бы об прочим, этом Александр Николаевич, хотят Александр нас Николаевич. Убивать. Да. Они хотят не нас хотят убивать. Ничего другого. Я знаю. Они хотят нас убивать. Они хотят сжечь Москву, но о чем этом мне пишут каждый день. Они хотят нас убивать. Они хотят насиловать наших женщин. Они хотят здесь устроить свое хохкое царство. До речи, не проти пожити під ним, тобто хохким гнітом, була співробітниця музею московського метро. У перший день війни, розпочатої росіянами проти України, вона виклала у соцмережі сторіс із закликом За російською традицією довелося записувати відео із вибаченням. Це глупий поступок. Давній глупий поступок, з яким я не согласна зараз. Публічний акт від звільнення не зберіг, а тепер уже безробітній довелося публічно підтримати російську армію. Ну, щоб не сісти за дискредитацію. Я підтримую воєнну операцію, я переживаю за нашу родину, за людей, які нас захищають. Повертаємося до Плєші. Вперше із березня, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт кремлівського диктатора, він зумів покинути територію РФ. Планував з'їздити до Вірменії, але там римський статут ратифікували. Тому офіційно визнаний диктатор висадився у Киргизстані.
Незважаючи на те, що Киргизстан у 98-му році підписав Римський статут про заснування Міжнародного кримінального суду, Плєш міг не побоюватися арешту у справі про вивезення українських дітей. Лише минулого року президент Киргизстану доручив ратифікувати Римський статут, але законопроект ще не розглянутий парламентом. Але, схоже, коли і киргизів, як вірменів, кинуть із ОДКБ, ратифікують. Далі Пашинян говорить: «Мужик я, мужик, у мене борода». Ты специально все это с Карабахом устроила, Россия, чтобы попытаться показать всем, что у меня не стоит. А у меня стоит. Борода, по крайней мере, стоит. Все видят. До речі, у Бишкеку Путін не залишився без подарунків. От журналіста скрили подарок, получений Путіним в Киргизії. Владимир Путін в ході візита в Киргизстан получив в подарок юрту і коня. Ну, кони йому часто дарують, а от питання, для чого Путіну юрта? Схоже, для чергового сибірського бункеру, де він переживатиме ядерний удар. Якщо произвести в сотнях кілометрах на нашій же території, десь над Сибірію, термоядерний взрив... Йдемо далі. Із нестабільним падінням курсу рубля, рівнем міжнародної ізоляції та пошуку союзників серед диктаторів країн третього чи то четвертого світу. Теперішній період росіянської історії усе частіше порівнюють, якщо не із 80-ми роками, то і з останніми місяцями існування Совкової імперії у 90-х. І ось цьому черговий доказ. Жителі Красноярська пожаловались на дефіцит куриних крильєв KFC. Насправді, тепер дефіцитом на Росії чомусь називають повну відсутність будь-якої продукції. Вообще. Проблему пов'язують не лише із відсутністю курячого м'яса на ринку, але й надмірною високою ціною. Точнісінько, нагадує 90-ті, коли через цей самий дефіцит полички радянських продуктових магазинів заповнили доступні у своїй дешевизні ножки Буша. Ну, сумнівно, що після усього скоєного дієт підсадить глубинний народ на американську курятину. Швидше імпорту замістить власними ножками Путіна. Щоправда, для початку це саме гарматне м'ясо доведеться мобілізувати. Канібалізм буває у всіх. А поки росіяни з голоду не почали пожирати один одного, зомбоящик активно готує до аскетичного способу життя. Бо справжня національна російська ідея – це не доїдати. Основне, щоб родиною можна було гордитися. Тот уровень внутреннего комфорта, который есть у русского человека, это вещь недоступная всем остальным. Мы аскеты. У нас вот глубинка как живет. В другой бы стране глубинка давно с вилами по Москве бегала. Нет, нормально, корова есть, это есть, да и что надо. У меня, смотри, природа какая. Речка, рыбка, Машка. А можно и без рыбки. Достатньо просто затягнути пояси. Надо меньше есть. И тогда будет гораздо лучше. І на сам кінець пригадуйте кричущу історію із сучасним російським православ'ям, в якому сутність Бога розглядається уже не у трьох ликах, образах та проявах, а о чотирьох. Добрий вечір, уважаемые коллеги. Только что закончилось заседание Священного Синода Русской Православной Церкви. Патріарх Табачний обожився у Даниловому монастирі на репродукції ікони Свята Трійця Андрія Рубльова. Став четвертою особою просто за життя. Картина появилась еще в 2012 году. Ее написал Игорь Бабайлов. Согласно сайту художника, увидев свой портрет на фоне троих ангелов, патриарх Кирилл сказал: «Лучший мой портрет, который когда-либо был написан». Здавалось би, дикунство, але ніхто на Русі не засудить. Це ж світська держава, в якій уряд не втручається у справи церкви, а церква – у справи держави. Та й хто дива господні насмілиться засуджувати? Ще й статтю придумують 15 років за дискредитацію РПЦ. А російську святу четвірку можна наректи господнім дивом. І трапляються вони також на окупованих територіях. І зараз не про Запорізьку область та начебто входження окупованих територій до складу Російської Федерації. А про ДНР-нутих екс-вагнерівців, які продемонстрували, увага, ікону Пригожина. І вона замироточила. Даріться, не пізнає, спеціально захорони. Чудо. Замироточил бюст. Схоже, досі плаче за боєприпасами і тим, що у серпні не пішов до кінця. Гарні, спасіба! Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо не забувати донатити на Збройні Сили України.